Юрій Степанець прокоментував, з чим пов'язані обшуки в Миколаївській міській раді. Миколаївському апеляційному суді оголосили рішення у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дінішка. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець пояснив, з чим пов'язані обшуки, які Національна поліція під процесуальним керівництвом прокуратури проводила 18 лютого у департаменті енергоефективності. Його очолює Олександр Омельчук. Цей керівник зараз у відпустці. Інші представники департаменту з журналістами не спілкуються. Свою позицію висловили на офіційній сторінці у Facebook. Обшуки були зв'язані з підприємством «Golden Boot», яке виконує ряд об'єктів. Обшуки були пов'язані з підприємством «Golden Boot», яке виконує низку об'єктів по департаменту енергоефективності, де вони виступають замовником. І один об'єкт по управлінню капітального будівництва, де УКС виступає замовником. Обшуки були пов'язані з тим, що шукали документи, носії електронні, пов'язані з діяльністю даної компанії. Що стосується мене, то у мене ані за місцем проживання, ані за місцем роботи жодних документів вилучено не було. У мене їх просто немає. Я не знаю, чи знають правоохоронні органи, що заступник мера не є замовником і не є розпорядником грошей. Тому заступник мера не може підписувати жодних документів. Їх, в принципі, не має бути. Тому обшуки закінчились нічим. Ніяких документів у мене не вилучено. Нагадаємо, зранку 18 лютого поліція проводила обшуки в Миколаївській міській раді, департаменті енергетики, енергозабезпечення та запровадження інноваційних технологій. Згодом обшукували кабінет заступника міського голови Юрія Степанця, який відповідає за питання житлово-комунального господарства. 19 лютого обшукували комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Прес-служба департаменту енергоефективності розмістила на сторінці у Фейсбук інформацію, що обшуки – це політичне замовлення, і посадовцям нема чого приховувати. Звернення щодо коментарів залишились без відповіді. У Миколаївському апеляційному суді відбулось засідання у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дінішка. Суд оголосив вирок. Засідання розпочалося з останнього слова підсудних. Просто прошу вас бути об'єктивними в розбирательстві цього діла, не так, як це зробила Мамаєва, яка закрила на цьому глаза, непонятно лично мені, за що два роки ми знаходимося в СІЗО. Я дуже хочу бути більш гуманним, а дійсно людиво просто к цьому всьому, да, відповідати мені. Я не собираюсь заниматься тем, чего я не делал. За что я сижу два года просто. Судді пішли до нарадчої кімнати. За 5 хвилин суддя Олена Фаріонова зачитала вирок. Керуючи статтями 376, 404, 407, 409, 410, 412, 415, 424, 522 КПК України, суд постановив. Апеляційні скарги обвинуваченого Дінішка, Сидорчук, захисник Київ, Сидорчук та Качина задовольнити частково. Вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 25 липня 2018 року відношенні Дінішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції. Запобіжний захід у відношенні Дінішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича тримання під варти залишити той же та продовжити строк тримання під варти на 60 діб до 13 квітня 2019 року. Позивач у справі Сидоренка та Дєнішка Денис Барашковський говорить, такий перебіг подій для нього був очікуваним. З приводу вироку я можу сказати, що це було зрозуміло, що діло розвалювалося з самого початку, коли переходили до судових засідань, кілька улік важливих та документів взагалі зникло. Але вони не вийшли з залу суду завдяки принциповій позиції та тому, що я їх впізнав на 100%. Суд повертається до центрального суду, і я вже буду вимагати і більш жорсткої статті, насправді тій статті, на яку вони напрацювали своїм нападом та змогами мене вбити, та буду вже більш принципово всіх свідків та по ділу, які проходили по справі, щоб всі були допитані. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року біля будинку на вулиці Адмірала Макарова двоє чоловіків бризнули в обличчя Дениса Барашковського з газового балончика.
та двічі вистрілили з травматичної зброї. Денис Барашковський впізнав нападників, але Геннадій Сидоренко та Сергій Дінішко свої провини не визнають. Наразі це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Світлані Вовк та Денису Бабкову.